24 лютого наше життя розділилося на до та після. Ми не розуміли, як сприймати нову реальність, як будувати далі своє життя та як реагувати на жорстокі події довкола. Але наше життя зараз є можливим завдяки нашим захисникам та захисницям, що стоять на захисті нашого суверенітету. Раніше ми дивилися фільми про супергероїв, а тепер маємо своїх власних, героїчність яких важко порівняти із чимось. Збройні сили України, Національна гвардія України, територіальна оборона, Національна поліція, добровольчі батальйони та полки. Усі вони сьогодні стоять на захисті нашого спокою. Усім їм ми дякуємо сьогодні в їхнє професійне свято. Ми віримо в вас, ми вдячні вам, ми пишаємося вами. Дякуємо кожному захиснику та захисниці.